У Запоріжжі підбили підсумки конкурсу «Громадський бюджет 2019» та обрали 17 переможців. На загальні проекти передбачено 10 мільйонів гривень, з них 3 мільйони – на проекти комунальних закладів установ, на проекти житлово-комунального сектору – 2 мільйони. На наступний рік планують певні зміни у розподілі проектів. Ми плануємо завершити розподіл на малі і великі проекти. Тепер всі загальні, тобто ті 50%, які належать до загальних проєктів, будуть тільки великими. А всі, які належать до комунальної власності 30% або до житлово-комунального сектора 20%, будуть тільки малими. І таким чином кожен мешканець отримає можливість проголосувати за два проекти одночасно. На наступний рік у нас вже заплановані витрати на організацію брендбуку, на освітню частину, щоб якомога більше давати інформації з цього приводу для мешканців. Подавати проекти навіть для однієї установи можна кілька разів. Так, представники Центру дитячого розвитку «Надія» беруть участь у громадському бюджеті ще з 2016 року та неодноразово ставали переможцями. Загальне фінансування проєктів склало 1,5 мільйона гривень. Так, я можу сказати, що завдяки участі у цьому проєкті, у громадському бюджеті, ми залучили до нашого закладу немало коштів і територія нашого закладу, і облаштування під'їзних шляхів, і облаштування шляхів, щоб потрапити у наш консультативний центр, вона стала сучасною, вона стала яскравою, вона стала безпечною. До нас приїздять до центру мешканці різних районів, тому ми подаємо свої проекти і бачимо, що вони і мають таке і загальне значення. Готуватись до подачі проєктів на громадський бюджет 2020 можна вже зараз. Передбачена вартість до 400 тисяч гривень для малих проєктів та до 1 мільйона для великих. Термін реалізації – рік. Спочатку треба визначити ідею, далі заповнити необхідні документи та подати заявку. Також обов'язково треба зібрати підписи. 100 підписів, нагадаю, за малий проєкт і 150 за великий. Єдине, що потрібно дочекатися грудня, тому що зміни на наступну сесію, я сподіваюся, у нас вийдуть в положення вже остаточні для наступного року, і прочитати уважно положення. Ну і в травні подавати свій проєкт з зібраними підписами з 1 по 31 травня, ну а в вересні голосувати.